Село з селом. Степан Чернявський, депутат Верховної Ради України від 138-го виборчого округу, прокоментував ситуацію після проведення круглого столу у Сичавці. На початку листопада, коли відбулася зустріч обранця з мешканцями цього села, представниками Визирської ОТГ та Южного, було прийнято низку доленосних рішень, котрі повинні назавжди припинити суперечки стосовно майбутнього Сичавки. Питання її об'єднання з кимось у громаду не може вирішитися вже близько 4 років. Час минув, і аби пройти цю процедуру добровільно, залишилися лічені дні. Як відомо, деякі мешканці села висловили бажання приєднатися до Южного, а не до сусідів, потужної та перспективної Визирської громади. Через це процес і затягнувся на роки. Самая главная задача – это сегодня сделать объединение, чтобы люди не могли там оскорблять друг друга, что те против, те за. И мы начали очень хороший конструктивный разговор. И я не вставал ни на какую сторону, ни на ту, ни на те, кто за, ни на те, кто против. Я выслушивал людей, их мнение, депутатов, почему они так считают. И когда мы пришли непосредственно уже к цифрам, где лучше будет людям и чего хотят те люди, которые хотят в Южный, я понял, им просто хочется пользоваться теми благами, которые непосредственно есть в Южном. Розмова за круглим столом була не з легких, але Степан Чернявський мав на меті – згуртувати людей. Головне – знайти спільне рішення, котре б влаштувало обидві сторони. Нету водоснабжения в Сычавке, где визирский представитель громады сказал, что нет проблем, мы вам ее проведем. Нет автобуса, представитель громады сказал, проблем нету, мы выделим деньги, купим автобус, будут детей подвозить. Третье было требование, это непосредственно открытое распределение средств в бюджет. Тоже представитель громады Визирской тоже пошел навстречу. То есть со стороны Визирской громады было сделано все шаги навстречу для того, чтобы удовлетворить желание той части населения, которая непосредственно хотела уйти в Южный. Але всі ці блага є і у Визирській громаді. Є амбулаторії, чудові школи та комфортні дитячі садки, місця для сімейного дозвілля, купа облаштованих зелених зон, спортивні та дитячі майданчики. У випадку приєднання Сичавки до Визирської ОТГ остання обов'язково допоможе у вирішенні найгостріших проблем, які є сьогодні. Для жителів Сичавки буде це один із найкращих варіантів. Поэтому, в принципе, когда мы нашли этот компромисс, все, уже даже те люди, кто кричали там против и так далее, они согласились, если так и так. То есть я взял обещание с представителей визирской громады, что это будет все исполнено. И, скажем так, на сегодняшний день все пожали друг другу руки, все вышли, смеялись, и мне было очень приятно. Село, мабуть, дійсно буде краще з селом. Визирська громада має все для того, аби розвиватися. Яскравий приклад – бюджет розвитку ОТГ. Вже зрозуміло, що кошторис колишніх сільрад Першотравневої та Любопільської зросте у рази. Те ж саме може чекати і на Сичавку у випадку об'єднання з цією потужною громадою.